Я щасливий, правда. Я вважаю, що Джонсон реальний друг України. Я вважаю його нашим союзником. Я вважаю Британію нашим великим другом. Я не можу коментувати їх політичну ситуацію внутрішню. Я реально не знаю деталі. І нехай вибачить мене прем'єр-міністр Джонсон, що він, я думаю, знає більше деталі про нас, ніж я про їх політичні деталі. А це правда, тому що ми з ним спілкуємось, як Британія допомагає нам. Тому що саме ми в цій ситуації в війні. Але я дуже радий. Борис відверто нас підтримує. Борис конкретний лідер, який підтримує Україну. Я не знаю, від кого це залежало вчора, від конкретних людей, але я дуже вдячен, що ми вчора не втратили такого союзника. Ну, ось і все. Гарна новина, що я можу сказати.